Попавша из Мемфиса, из Малу, вас услышали. Ну и сегодня у нас будет, после вчерашнего, розвантажування на лекції. Ми, ну, минулого разу ми завершили фактично цикл, так? Ми розглянули все те, що нам було потрібно розглянути в історії множин. І сьогодні ми будемо розглядати те, як можна узагальнити поняття множини і що з цього буде випливати. Ми розглянемо два нових математичних об'єкти. Перший – це так звані мультимножини. Ну, з цієї назви вже можна здогадатися, що там відбувається. Що таке мультимноження? Ага. І що відбувається в мультимноженні? Багато елементів. Кожен елемент може повторюватись декілька разів. На відміну від звичайної множини, де повтори заборонені. Ну, взагалі таке поняття, да, як мультимножина, його ще там індуси у якомусь 10-11 столітті використовували, але вони назвали це мультимножиною, вони назвали це якось по-іншому. А математичне формальне визначення було надане десь у 1970-х роках Дебрюйном. От тут питання, як його писати українською, тому що він голландець, і він... Здається, якось так. Можу зараз помилятись. Але читається Дебрюйн. Ну і де це використовується? Ну, сама ідея, так, що у вас може бути об'єкт, в якому елементи можуть повторюватись стільки разів, скільки нам хочеться. Це, в першу чергу, комбінаторні теорії. Сучасна теорія комбінаторного аналізу, вона побудована здебільшого ось на теорії мультимножин. Це система баз даних, знов таки, системи представлення знань в сучасному розумінні цього слова. Вони також використовують моделі мультимножин, тому що у вас ті об'єкти, які ви використовуєте, можуть іноді повторюватись, а можуть не повторюватись, там все таке. Все якось так. Ось. Криптологи це будуть ще досліджувати в курсі комбінаторного аналізу, а моделісти, ну, мабуть, на математичному моделюванні чи в теорії систем десь там так, також воно буде. Визначимо. Мультимножина. Близько мені до себе. Це впорядкована пара. Це складається з двох елементів. Перший елемент – так звана множина носій. Це звичайна множина в класичному сенсі, який ми досліджували всі попередні лекції. Другий елемент – це узагальнення поняття характеристичної функції. Це так звана функція кратності. Відображення. Множина носія на множину всіх цілих невід'ємних частин. І для кожного елементу оця функція вказує його кратність. Скільки разів він зустрічається у нашій мультимножині.
загально на чого-то. Ну це пам'ятаєш, що тобі характеристичні функції? Так. Да. А як ви назвали узагальнена характеристика? Узагальнення. Ну, для тих, хто не пам'ятає, нагадаю, що для звичайної функції. Характеристична функція повертає або 0, або 1. Та елемент або входить у множину, або не входить у множину. Тут наша функція повертає 0, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто елемент або не входить у множину, або входить один раз, або входить двічі, тричі, чотири рази. Ось. Тримай себе в руках. Як це виглядає? Ну, наприклад, так. Тобто, пишемо як звичайно множину, але елементи ми повторюємо, і тоді одразу видно, що це множина. Або можна писати так. Запис він використовується тоді, коли він не викликає розбіжності розуміння. Тобто елемент і як степінь пишемо його крайність. Або можна писати так. Буде елемент А4, кома 4. Так? А яке розбиття буде? Що? Розбиття. Що? Ну, цієї множини. Це цікаво. Це таке. Так, а навіщо ви одразу брати розбиття? Ні, зараз. Ось це три різні форми запису однієї тієї мультимножини. Іноді зручно використовувати один, іноді другий, іноді третій. Ось. Але це все, це буде... Мультимножина задана на носії ABCD. І з характеристичною функцією, ну, яка по суті визначається ось таким записом. Тобто цей запис – це явний вигляд характеристичної функції. Функції крайності. Елемент А – 4 рази, елемент Б – 3 рази. Ось. Ну, все ж розуміло. Так. Немає нічого. Аксель. Тепер, як ми ввели в новий математичний об'єкт, ввели способи його представлення, ну, операції. Давайте розберемось, що в нас за операція. Зараз у вас буде відчуття постійного дежурства. Отже, нехай у нас є А та Б. Дві бути можемо. І в цих мультимножинах спільний носій. Тобто множина елементів, які ми обираємо, вона одна. Якщо вона не однакова, то беремо носій А і носій Б і об'єднуємо в спільний носій. Якщо не мається однакові елементи? Ні. Ну, скажімо, множина А визначена на ось такому носії, а множина Б? На ось такому носії, так? Ну тоді, коли ми виконуємо будь-яку операцію над мультимножинами, ми носії об'єднуємо в один великий носій, а функції довизначаємо, ну, характеристичну функцію А на всіх цих елементах вона дорівнює нулю, характеристична функція Б на всіх цих елементах дорівнює нулю. Все. Тобто вважаємо надалі, що в нас носії співпадають, щоб не вводити, ну, якогось громіського опису цих операцій, бо операції вони прості і зрозумілі.
чого ми починаємо? Об'єднання. Значить, для магдебножин всі операції визначаються через характеристичні функції. Тобто, щоб описати магдебножину, яке є об'єднання двох магдебножин, додати. Ні. Об'єднання. Знов таки, що таке об'єднання? Максимум. Дійсно максимум. Тобто у вас є елементи в множині А, елементи в множині Б, і ви берете так, щоб було і там, і там. Це буде максимальна кількість. Це було. Всі спільні визначаємо. Можна приклад? Я буду забувати писати цей квантор. Але якщо буду забувати, нагадуйте. Тобто функція визначається для кожного елементу, який ми розглядаємо. А макс таких скобочок? Можна приклад? Я спочатку все введу, а потім... Хоча добре, нехай буде приклад. Максимум, а суму, то підставляючи замість мультимножин звичайні множини, а звичайні множини – це частковий випадок мультимножин, ну, власне, буде зберігатись операція. А ми намагаємося, ну, що однаковими термінами позначати щось однакове, так? Перед. Відповідно, ми беремо мінімальну кратність, тобто спільну кратність двох множин. І тоді для кожного елементу А функція перетину. Це буде мінімум. Цих дознач. Ну, відповідно, для введених там множин. Що там буде? Крайність А? А-А. Дві штуки. Крайність Б? Два. Дві штуки. Крайність С? Одна штука. Крайність Д? Дві штуки. Це просто чітко зрозуміло. Різниця. Знов-таки, для звичайних множин різниця – це просто ми відкидаємо елементи з множини А, які є в множині Б. А тут яка може бути ситуація? Якщо в А елементів більше, ніж в Б, от заданого елементу А більше, то ми просто скорочуємо крайність. А якщо менше, ну вони всі відкидаються, так?
І от щоб ось це описати, не вдаючись в зайві подробиці, вводиться спеціальна операція. Арифметична операція. Яка називається пряма різниця. Я кажу, що в мене x прямо мінус y, мінус прямо пряма різниця x і y. Це число, яке дорівнює x мінус y, якщо x більше за y. І це 0, якщо x менше за y. Яка різниця? Ну, треба ж написати. Там буде пише. Написано. Ну або, якщо я не хочу писати умову, це буде максимум від звичайної різниці та нуля. Якщо у вас звичайна різниця додання, то це буде вона. А якщо вона від'ємна, то це буде нуль. Ня? Ня. Добре. Для наших множин. Имеется в виду, если что, то мы, получается, это множество запишем тогда 0 вместо элемента. Или же просто. 0, а взагалі цього елемента там. Ну як і в звичайній різниці. Тобто, що буде з елементом А? 2 штуки. Ну було 4, 2 треба виписувати. Що буде з Б? Одна штука. Що буде з С? Жодної. Що буде з Д? Жодної. Ну і знов таки, різниця А від Б, А без Б, і різниця Б без А, це дві різні пункти множини. Ні. Це не слухає. Для мультимножин не визначається операція симметричної різниці. Чому? Тому що вона втрачає свій сенс. У нас операція симметричної різниці – це виключне входження елемента. Елемент повинен входити лише в множину А або лише в множину Б. І тоді симметрична різниця описує такі випадки. А тут, елемент А входить у множину А 4 рази, у множину Б 2 рази. Ну, яке тут виключення? Ось. Тому, зазвичай, симметрична різниця для мультимножин не визначається. Це не означає, що її не можна визначити. Можна визначити. Але, я не бачу. Взагалі ніде стається, щоб вона була потрібна. Тому що надати їй певне змістовний сенс. Добре, так? Певний зміст. Це складно. Так само. Практичного сенсу просто немає? Так. Ну, той сенс, який внесла симметрична різниця на множинах, звичайно, він для мультимножин втрачається. Так само ми не визначаємо доповнення мультимножин. Чому? Тому що можна тільки симметричне количество. Доповнення самі. Тобто в нас немає універсу. Тобто, якщо ми дозволяємо елементу входити в мультимножину нескінченну кількість разів, це виходить за межі визначення характеристичної функції, наприклад. Бо характеристична функція повинна повертати натуральне число. Тут того нема. Тут ми не можемо. Якщо ми визначаємо універсум, то ми певним чином обмежуємо взагалі поняття мультимножини до певних значень кратності. Там не більше, ніж мільйон. Це буде не загальне мультимножина, а певні обмеження мультимножини. Там можна визначати заголовок. А заголовок не можна. Ми неоднозначно отримуємо відповідь.
там может быть. Ну, вот. Якщо задаєш максимальне значення для кратності, да, то множина, яка містить всі елементи носія з максимальними кратностями, буде універсом. А якщо не задаєш, то не буде. Немає нас. Але для мультих множин можна ввести нову операцію, якої не було на звичайних множинах. Це сума. Я ж говорю. Для суми мультих множин ми просто додаємо кратності кожного елементу. Одна до одної. Ну і одержуємо загальну кількість елементів в обох множинах. Тобто, якщо об'єднання це було максимальна кількість, то сума це загальна кількість. Ну, в кінечному итоге а допустим 6. Так, в нашому випадку я з вашого дозволу скорочено написав. А буде мати кратність 6, Б буде мати кратність 5, С буде мати кратність також 5, Д буде мати кратність 14. А якщо у А і Б нет общих элементов, тогда получается... Просто входить кожен елемент зі своєю кратністю і все. Ну, строго за визначенням. Якщо ми об'єднуємо носії, то характеристичні функції довизначаються із нульовими значеннями на нових елементах. А потім додаєш плюс-ноль. Так. Здається, все зрозуміло. Так. От. Ну і, ну, там, навіщо сума? Скажімо, якщо ми розглядаємо множину товарів на складі сховища, то товари можуть повторюватись, так? І у вас це там декілька складів, і вам цікаво, що у вас з них загалом відбувається. Ну, то додаєте у цьому сенсі. І тоді однакові товари, ну, дадуть вам загальну кількість цього товару на всіх складах. Що у вас може статися? Мультимножина коренів певного рівняння. У вас рівняння може мати кратні корені, вони можуть співпадати. І тому ми не можемо казати, що це є звичайна множина. Це буде мультимножина. А якщо ви потім берете одне рівняння і множите на інше, то ці множини коренів повинні певним чином об'єднатися. Але кратності будуть сумуватись. Тому це буде не об'єднання, а саме сума. Ну, такі прості приклади, але ну, зміст передаю. Ня? Ня. Так, що я забув? Що я забув? Включимо. Ми кажемо, що мультимножина А є підмноженою мультимножини Б, мультимножина А є мультипідмноженою мультимножини Б. Але ви зацініть, як математики від цього відходять. Бо значення такі самі. Коли для кожного елементу його входження у множину А менше за входження у множину Б. Так, менше буде. Ось. Ну і відповідно чином визначається строге включення. Коли у вас відбувається строге включення? Точно не. Ні, ще ні. По-перше, вони повинні не строго включатися. І по-друге, повинен існувати хоча б один елемент, для якого кратність буде строго меншою. Тобто
то вам не обов'язково, щоб всі елементи мали трохи більшу крайність. Вам достатньо одного елементу і все. Це вже будуть дві різні множини. Знову, все зрозуміло. Декартів добуток. Тут вже цікавіше. Як ви пам'ятаєте, декартів добуток – це операція, яка змінює тип елементів. Були елементи, стали пари елементів. Відповідно, для мультимножин буде так само. Змінюється структура носія. Тобто я кажу, що в мене мультимножина – це є декартовим добутком двох мультимножин А та Б. Якщо носій множини С, це буде декартовим добутком носій А та Б. А характеристична функція буде визначати вже від пари елементів АБ. І чому вони будуть дорівнювати? Характеристичну функцію. В добутку характеристичних функцій. Якщо у вас три елемента А і два елемента Б, то скільки пар вони утворюють? Шість однакових пар. Перше А з першим Б, перше А з другим Б, друге А з першим. Ось. Ну, знов таки, все зрозуміло. Зазвичай не декартів добуток, але з повторюваними парами, і все. Для будь-якого АБ нужно все. Нужно. Що тут важливо? Що ми розглядаємо мультипідмножини у сенсі, як ми визначили операцію включення, відношення включення. По-друге, сам булан є звичайною множиною. Тобто в ньому елементи не повторюються. А елементами є, власне, всі мультипідмножини. Ну і має місце теорема. Я ж не можу писати. Скільки буде елементів в плані мультиплікації?
Умножить. По значению. Всем зрозуміло? Це добуток. А пробігає всі елементи носія, ми беремо конкретність, додаємо одиницю і перемножуємо це все. Що за пиво? Це тепер. Це велика грецька літера пі. Перша літера у слові «произведення». Ну, на грецькому воно теж якось так. Ну, латиною «products». Ну, знов-таки. Перевернутий бідон. Ось. Ну, знов-таки. Це береш перший елемент, його кратність плюс один. Потім береш другий елемент, його кратність плюс один і перемножуєш. Береш третій елемент, кратність плюс один, перемножуєш. Четвертий плюс один, перемножуєш. Так поки елементи є. Це не ну, приклад. Добре. Який у нас там? Ну, ось є в нас оця межина, так? Це 6, це 5, це 5, це 4. Де 4, так? Тоді скільки буде мультики множення? Ну, тут кратність 6, тому 7, тут кратність 5, тому 6, тут кратність 5, тому 6, тут кратність 4, тому 5. Так, це 30. Це 42. Ох! Взяли. Якби це була звичайна множина, було б трошки менше. 16. Ну що, давайте доведемо. Давайте. Пам'ятаєте, яка ми теорема про потужність була? Вектор. Тобто, якщо ну, ми там брали перший елемент множини А, і він мог або входити, або не входити. Так? А тут? А тут скільки він називається? Я ж сідочку випиваю, але тут давайте мені воду не дали. Для довільного елементу з носія, скільки способів його включити у мультипідмножину? Може входити 0 разів, 1 раз, 2 рази, 3 рази. І нарешті отаку кількість разів. Більше не може. Тому що інакше буде порушення умов включення. Але ось усі ці значення може. А скільки? Х, А, А, плюс Х. Це Х. Маленька грецька літера Х. А плюс що? А маленька плюс 1. Відповідно, кожен елемент включається в мультипідмножину, незалежно один від одного, вони включаються одночасно. Тому треба всі ці кількості способів перемножити між собою. Чи є у вас питання? Чи є питання? Вообще-то, если бы у нас такое количество разных элементов было, да, там бы побольше. Але ж вони не різні. Но если бы было. Ну, 2 в 20 точно побольше. Так, ну, власне, остачу, що я не сказав, це як визначається потужність мультимноження. Але вам ну, повинно вже бути зрозуміло як. Це який нас помнить? 10? Ну,
знов-таки, вулан – це звичайна множина, і там потужність в класичному сенсі. Ну, взагалі кажучи, всі мої приклади, все, що ми тут розглядаємо, вона на скінченних носіях. Я цього не казав, але ну, я в практичних застосуваннях знов-таки ще не бачив, щоб використовувалися континуальні носії. Ніхто не забороняє, але якось так. А... Сумогарактеристичні? Так. У вас потужність орієнтова визначається сума усіх елементів місія. Якщо це звичайна множина, то там всі хід дорівнюють одиниці, і це буде просто кількість елементів. Якщо це мета множина, то враховуємо кратність кожного елемента. Я сподіваюся, що ви вже маєте певне розуміння, що таке мульта множина. Чим вона відрізняється від звичайної множини? Як ми її одержали? Як ми її одержали? Що, коли мульта множина? Утворення на рамені. Ми її одержали перевизначенням характеристичної функції. Я знову про це наголошую. Характеристична функція звичайної множини – це один з способів її представлення. І він дозволяє узагальнювати наші розуміння про множину. Одне з цих узагальнень – це коли ми дозволяємо характеристичні функції приймати значення не тільки 0 або 1, а ще 2, 3, 4 довільні натуральні значення. І тоді ми це будемо трактувати як елементи, які можуть повторюватися всередині нашого об'єкту. Ну, це не буде вже множина в класичному сенсі. Ось. І ми подивилися, що ми можемо узагальнити з того, що ми знали про множину. Ну, майже все, окрім доповнення. І симетрична різниця. І навіть теорему Фобіла довели. Ми молодці. Так, добре, тоді перерва.